Друге золото для України та 21 нагорода загалом. Медаль найвищого ґатунку здобула легкоатлетка Оксана Зубковська у стрибках у довжину. З результатом у 5 метрів 78 сантиметрів спортсменка випередила суперниці з Іспанії та Алжиру. Ще одну медаль срібну виборов Роман Полянський в академічному веслуванні. За 4 дні паралімпійських ігор у Парижі українська збірна завоювала 21 медаль. Із них 2 золоті, 10 срібних і 9 бронзових. Найбільше про виступи наших паралімпійців на іграх у Парижі, а ще про їхню підготовку та головну інфраструктуру розпитаю Ірину Борзову, народну депутатку, членкиню Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю, шановні українці. Отже, для початку, якщо можна, про загальні показники нашої паралімпійської збірної. Яка кількість ліцензій, які вибороли українські спортсмени наразі, ну і яких дисциплінах ми представлені? Паралімпіада – це найбільша, найочікуваніша, найпрестижніша спортивна подія для людей з інвалідністю. 140 українських спортсменів змагаються у Парижі та виборюють нагороди і присвячують їх Збройним силам України. Під гаслом «Ваша підтримка, наша перемога» наші спортсмени показують дуже достойні результати, і це 8 паралімпійські ігри за всю історію незалежності України. І за всі ці роки наші паралімпійці вибороли 613 медалей, 187 з яких золоті. На ці паралімпійські ігри наша збірна виборола 126 ліцензій і будуть змагатися серед 22 парадисциплін у 17 видах спорту. І насправді це великий успіх для України. Отже, наші спортсмени змагатимуться у таких видах спорту, як голбол, академічне веслування, настільний теніс, легка атлетика, волейбол сидячи. Хочу зауважити, що за останні 8 років наші спортсмени вибороли ліцензію з волейболу сидячи, і дебютними видами спорту будуть боча і велопробіг на хендбайку. Хендбайк – це такий велосипед, який рухається руками і може досягати швидкості до 40 кілометрів на годину, а боча – це достатньо важкий вид спорту, гра з м'ячем, в якому беруть участь спортсмени з достатньо такими важкими ураженнями опорно-рухового апарату і важкими травмами. А скажіть, будь ласка, скільки загалом спортсменів представлено і в яких дисциплінах вдалося завоювати найбільше медалей? 140 спортсменів представляють нашу збірну. І на сьогоднішній день найбільше медалей вдалося завоювати з параплавання. Угу. Пані Ірино, через російську війну, ну, відомий факт, кількість людей з інвалідністю в Україні, на жаль, збільшується. А щодо спортивної реабілітації, як вона поставлена, як вона триває? Так, дійсно, на жаль, через російську війну кількість людей з інвалідністю збільшується і серед цивільного населення, і серед військових. До речі, паралімпійський рух вважається таким, знаєте, досягненням цивілізації, тому що паралімпійці, люди з інвалідністю, показують всьому світу, що можна і потрібно жити повноцінним життям, і також привертають увагу до проблем інклюзивності та доступності. До речі, Париж достатньо добре готувався. Муніципалітет витратив більше ніж 125 мільйонів євро для того, щоб розширити інклюзивність. І хотіла б зауважити, що всі медалі на паралімпіаді можна відрізнити на дотик, на них є гравіювання, а також шрифт Брайля. В Україні вже робляться певні кроки для розвитку адаптивних видів спорту, для розвитку спорту ветеранів війни, тому що дійсно спорт – це продовження реабілітації,
це підтримка ментального здоров'я, і потрібно працювати над тим для того, щоб в Україні все ж таки збільшувалась кількість об'єктів спортивної інфраструктури. Що стосується на законодавчому рівні, у 2022 році парламент вніс зміни до закону України про фізичну культуру і спорт. І в нас з'явилося поняття як спорт ветеранів війни. І ми бачимо, що сьогодні цей напрям розвивається. Також на сьогоднішній день зареєстрований законопроект про адаптивні види спорту. І дуже важливо в Україні розвивати адаптивні види спорту. Адаптивний вид спорту – це коли вид спорту адаптується під можливості людини з інвалідністю, адаптуються спортивні зали, адаптується спортивне обладнання. Ми бачимо, що люди з інвалідністю сьогодні своєю силою волі, силою духу, своїми перемогами є мотиваторами і прикладом для подальшого повноцінного життя. Пані Ірино, ще одне запитання, якщо можна. Мотивація – це безумовно, і сила духу, ми навіть не сперечаємося, так? Але для спорту потрібна ще інфраструктура, тим паче, коли йдеться про людей з інвалідністю, ця інфраструктура мало того, що має бути наявна, так? А ще й має бути інклюзивна і так далі. Яка ситуація у нас з цим? В нас є проблеми, дійсно, цим, тому що і під час повномасштабної збройної агресії більше ніж 500 об'єктів інфраструктури було зруйновано, але на сьогоднішній день розвиваються і адаптуються невеликі спортивні зали. Але все ж таки потрібно об'єднувати зусилля, тому що і ветерани, і люди з інвалідністю проживають у громадах. І насправді у громадах не завжди люди з інвалідністю мають сьогодні можливість займатися спортом. Пані Ірино, я вам дуже дякую за ваш коментар, за вашу роботу. Це Ірина Борзова, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту. Дякую вам. Дякую. Ідемо далі. Ковід нікуди не подівся, він стрімко поширюється.